Друзі, продовжуємо наш суботній ігровий день на полях Street Football Challenge. Київ. На черзі поєдинок між колективами ФК «Южбор» та «Syndicate». Одні з претендентів на призові нагороди, якщо не помиляюсь. Зараз, звичайно, заглянемо в турнірну таблицю. Ось, і дуже серйозний поєдинок, один з центральних матчів. «Южбор» поки що перебуває на 7-й сходинці. На свою... В свою чергу «Syndicate» перебуває на 2-й сходинці, і ці команди розділяють лише 6 очок, але, друзі, увага, у «Южбора» на 2 поєдинки менше в запасі. Так ось, і тому, напевно, можна вважати одним з центральних поєдинків дивізіону «Urban B», і дуже поки що важко спрогнозувати, особисто мені, спитаю, звичайно, у нашого мого колеги Богдана, але давайте перейдемо спочатку до складів команди, розпочнемо з номінальних господарів. ФК «Южбор», вони в своїх традиційних небесних кольорах, номер 10-й Владислав Кондубін, 8-й Богдан Каюткін, номер 3-й Микита Кирпань, 14-й Валентин Кривенко, 20-й Андрій Литвиненко, номер 17-й Ярослав Луговий, 13-й Павло Павлюк, страж воріт номер 1-й Михайло Пальчевський, 4-й Євгеній Скуратов, 12-й номер Андрій Спірочкін, ще один страж воріт Олександр Шеріхов, він грає під 69-м номером, та номер 7-й Олег Шмельов. Такий склад у нас в номінальних господарів. Гості «Синдикат», вони в традиційних синіх кольорах. Номер 10-й Максим Ілюк, 98-й Олексій Андрющенко, під третім номером грає Андрій Заболотний, номер 25-й Олександр Клімашевський, номер 30-й Євгеній Коновалов, 7-й Руслан Косаренко, під п'ятим номером грає Максим Коцебут, 12-й Станіслав Лашков, 33-й граючий тренер Константин Мітленко, 1-й голкіпер Олег Михальчук, 17-й Олег Поруцький, номер 11-й Антон Свідорок та 88-й Максим Шевченко. Перше командне порушення, Микита Кирпань неправий, Андрющенко на собі фол заробляє. У нас зіграно трошки більше, ніж 2 хвилини, поки що нулі на табло. Обслуговує цей поєдинок у якості арбітрів Станіслав Іванович Баклашко та Дмитро Маркович Саркіс. Ну і коментуємо ми у парі сьогодні, в шикарному нашому тандемі. Я Олександр Кольшат та мій колега Богдан Костюк. І зразу питання до Богдана. Богдан, поки що важко спрогнозувати фаворита, особисто на мою думку. Скажи, можливо, в ролі кого ти вбачаєш сьогодні переможця майбутнього? Переможця цього поєдинку, і чи віддаш ти комусь, нарешті наважишся віддати перевагу? Так, вітання усім нашим глядачам. Дійсно, в принципі, пара дуже рівна. Попри те, що «Синдикат» другий, а «Южбор» аж на 7-й позиції, але дійсно, за втраченими очками «Южбор» взагалі не поступається своєму супернику. Більше того, а варто зауважити, що обидві команди в прекрасній формі перебувають. «Южбор», наприклад, виграв 5 матчів поспіль. Так, команда стартувала невдало із 2 невдач у стартових 2 поєдинках, але далі 5 перемог поспіль. Ось така серія. У «Южбора» зараз Кирпань, ну це буде жовта картка. Так, це, звісно ж, було свідомо, навмисно. Так, жовта картка для Кирпаня. Другий фол, до речі, саме Кирпані, в першому епізоді фолив проти Андрющенка. І зараз знову ось ця солодка парочка зіткнулася. Ну і тим часом Кирпань дійсно вже висить на жовтій картці. Уже на 4-й хвилині, в принципі, звична ситуація для Кирпаня, який частенько матчі пропускає через дискваліфікації. Ну і сьогодні теж без жовтої картки не обходиться Кирпань. Так, про «Южбор» згадали, 5 перемог поспіль, остання, зокрема, була тиждень тому над «Saints United» з рахунком 7-2. Ну а що ж до «Синдикату», так, можливо, у них переможна серія трішечки коротша, у них 3 перемоги поспіль, але «Синдикат» значно вище в таблиці, розташовується 21 бал після 9 зіграних матчів, 2 сходинка в таблиці. І минулого вікенду «Syndicate», до речі, розтрощив «Imperial» з рахунком 9-1. Так, тому обидві команди в прекрасному настрої, обидві команди в прекрасній формі. І задля того, щоб зрозуміти, що в цій дуелі дійсно може вирішити долю якась дрібниця, тут потрібно звернутися загалом до історії протистоянь «Южбора» та «Syndicate».
В четвертому сезоні поспіль вони виступають в одній лізі, і щоразу долю матчу вирішував один гол. Зараз момент, до речі, у Syndicate удар! Апеляції щодо гри рукою, але арбітри тут кутовий призначають на користь Syndicate. Так от, у минулому сезоні, наприклад, Южбор переміг Syndicate з рахунком 3-2. В позаминулій кампанії Южбор теж був сильнішим і теж мінімальна перевага 4-3. Ну а ще до того вдалося здобути перемогу уже Syndicate над своїм суперником з рахунком 3-2. Тому ось такі результати, всюди всього один гол різниці. Це дійсно команди приблизно рівні за класом, які добре знають одна одну. А вони, до речі, у минулому сезоні синхронно виступали в дивізіоні Urban A. Але після не надто задовільних результатів і Южбор, і Syndicate вирішили понизитися у класі до дивізіону Urban B, де вони, звісно, відчувають знову смак медалей, смак боротьби за нагороди першості. Тому, звісно, доля у обох команд дуже схожа. Вони постійно грають в одній тій самій лізі. Шість за гру брали, у вас рекорд був. Так, і от саме вони синхронно після попередньої кампанії опустилися з ліги Urban A до дивізіону Urban B. Але, повторюся, це пониження в класі було виправдане. Виправдане тим, що у цьому сезоні команди вже претендують на медалі. На відміну від попередньої кампанії, коли і Южбор, і Syndicate все-таки були занадто далеко від п'єдесталу пошани. Опинилися вони в нижній половині турнірної таблиці в попередньому сезоні. Ну і, звісно, все це наштовхує на думку, що переможця у цій парі спрогнозувати надзвичайно важко. І історія протистоянь, де завжди у Южбора та Syndicate напружені баталії, де все вирішує один гол різниці. Ну і, звісно ж, поточна форма. Тому, звісно, я не візьмуся передбачати, прогнозувати, хто все ж таки сьогодні здобуде перемогу. Давайте просто насолоджуватися видовищем, яке дарують обидві команди. І, до речі, таке видовище, як на мене, уже зі старту заслуговує на ваші лайки. У нас понад 30 глядачів спостерігають за цим матчем. Матч дійсно важливий в контексті боротьби за медалі. Ну і, звісно, підтримуйте своїх улюбленців лайками. У нас 31 лайк, давайте до 35 будемо рухатися. Тим часом Syndicate схвалив перший у цьому матчі. У нас 2-1 за фолами, станом на 8-му хвилину першої половини. Так, ставте вподобайки, хто ще досі не підписався з якихось причин на YouTube-канал Street Football Challenge Cup. Підпишіться та натисніть на дзвіночок. Аби не пропустити розв'язку сезону, зокрема в дивізіоні Urban B, там все дуже-дуже цікаво. Можливо, тільки третій тайм відірвався. От третій тайм – це головний претендент на чемпіонство. Де-юре команда ще собі не гарантувала чемпіонського титулу. Але от за срібний та бронзовий комплекти нагород очікується просто шалена конкуренція. Тут давайте зазирнемо до турнірної таблиці. Syndicate на другому місці 21 бал після 9 зіграних матчів. Далі Кім Тім 19 балів теж після 9. На четвертій сходниці Агросем теж 19 балів, як і Кім Тім, але на один матч зіграно більше, 10 матчів уже відіграв Агросем. Далі Бруклін, 18 очок після 9 зіграних матчів. Ну і, власне, про Патріот та Южбор ми, звісно, теж не забуваємо. В них всього по 15 очок, тобто відставання від третьої сходинки в 4 очки. Але Патріот зіграв всього 8 матчів, а Южбор взагалі лише 7 поєдинків. Тому, звісно, за втраченими балами і Патріот, і Южбор ще цілком конкурентні на такому рівні. Конкуренти вони дійсно у боротьбі за п'єдестал пошани. Ну і розв'язка сезону в дивізіоні Urban B в контексті боротьби за срібло та бронзу очікується дуже гарячий. Щоб не пропустити, підписуйтеся та натискайте на дзвіночок поруч із YouTube-каналом Street Football Challenge Київ. Так, погоджуюся зі своїм колегою Богданом. Десь вже можна сказати, в наступному турі де-факто колектив «Третій тайм» може оформити чемпіонство. 9 з 9 перемог у колектива «Лясоти» та компанії. Там хлопці просто катком справжнім проходяться по всім опонентам. Хіба що можна виділити трішечки скандальну гру з Синдикатом. Там трошки непорозуміння було. Арбітри показали жовту картку. Гравці Синдикату подумали, що це червона, але вони витримали гру в меншості. В принципі, після цього все-таки не змогли два залізобетонні
дві залізобетонні можливості реалізувати. 3-2 там переміг в дуже потужному поєдинку колектив третього тайму. Ну і взагалі давайте до туру нинішнього. Так, завтра продовжується ігровий день недільний, відповідно ігровий день в дивізіоні Urban B. Розпочнеться він в поєдинку з 9-ї ранку. Третій тайм буде зустрічатися з Патріотом, ще один цікавий матч. І також Імперіал проекзаменує Тім Київ, або можливо Тім Київ проекзаменує Імперіал. Що подобається, так трошки з легкою ноткою іронії, подобається Modus X, Богдане, на 2 тижнях. Команда без поразок, 2 тижні. Команда просто не проводить свої поєдинки. Так, десь я трошки буду іронізувати над своїми підопічними. Modus X вже 2 тижні не програє на полях Street Football Challenge Київ, але порозмовляли ми з хлопцями. Після цього моменту треба забивати, який же ж шанс, яка ж можливість зараз, але на добиванні не влучає по воротах 17-й номер. Ярослав Луговий вже, здавалося, у притул розстрілював стража воріт Синдикату. Олег Михальчук не найкращим чином відбив постріл від універсала наших номінальних господарів. Луговий добивав, але в ворота 17-й номер Южбору не влучив. Поки що доволі такий рівний поєдинок. Мітленко та компанія свою атаку організовують. Андрущенко, падіння, що там, пенальті чи ні? Пенальті, а фавор Реал Мадрид. Ні, друзі, це жовта картка. Що, Кірпані? Кірпаня на полі немає. Скуратов чи хто? Зараз будемо розбиратися. Ну, Іван Скуратов, який, розумію, фолив. В принципі, тактично все правильно робив представник Южбора. Третій командне порушення. Записуємо ми гірчичник для 4-го номера на, друзі, 12-й хвилині нашого поєдинку. 2 гірчичники. Ну, Кірпань, то, як завжди, без гірчичника не покидає межі поля. Зараз після цього штраф. 1-0! Прошиває стінку 30-й номер Синдикейту. Євгеній Коновалов, здавалось, після банального розіграшу прямим ударом прошиває стінку 30-й номер. Синдикати відкривають рахунок зустрічі. Нагадаю, повторюсь слова колеги свого, що Южбор 5 поєдинків з 5 переміг. З Кірпаню не можна тут фолити, він на жовтій картці. Кірпань, до речі, з 4 фолів, саме третій номер Южбору, сфолив тричі. Друзі, тричі, так, вам не почулося. Ну, такий представник у нас, забіяка місцевий, скажімо, гравець Южбору, який філігранна людина поза полем, володіє шикарним почуттям гумору, але от ніжку ніколи не прибирає. Треба заспокоїти Скірпаню, він на жовтій карті, і це він почув. Зараз 4-й фол, 4-й серед, повторюсь, 4-й фол, друзі, ні, вимагають зараз представники синдикатів, що це 5-й фол, ні, друзі, 4-й, ми з Богданом тут все контролюємо, 4 фоли, і Кірпань зараз технічно розвертається, Кірпань нарешті заробляє вже на собі, скоріш за все, жовту картку для 17-го номера, все у нас дуже швидко, так, і перший гірчичник для представників номінальних гостей, саме Олег Поруцький. Олег Поруцький якраз тоді отримав жовту картку, подумав, що червону в поєдинку проти третього тайму, і покинув самотужки межі ігрового поля, але для Поруцького це лише жовте світло було, тому що я пам'ятаю все це прекрасно, тому що я судив цей поєдинок, на жаль, ще раз хочу вибачитись перед гравцями. Підопічник Костянтина Мітленка, трошки непорозуміння, не давав я ту червону картку. Ну, коротше, було багато емоцій. У нас 3 жовті картки, перепитують арбітри. 3 жовті картки, 2 у Южбора, 1 у Синдикатів і 1-0 завдяки голу від Євгена Коновалова на 13-й хвилині поєдинку. Після удару з прямого штрафного 1-0 Синдикати повели. Богдане, яку контрвідповідь, які контраргументи знайдуть футзалісти Южбора? Що скажеш? Так, ну, в цілому доволі рівна гра спостерігалася і, в принципі, як я вже говорив, по таких матчах 2 рівних суперників зазвичай все вирішують дрібниці, ось як зараз. Такий прояв геніальності ми бачимо від Владислава Кандубіна, увімкнувся і забив. Плюс відкладений фол для Синдикату, який стає третім. Так, 4-3 за фолами, 1-1. У нас стає рахунок на 14-й хвилині. Доволі швидко команди обмінюються забитими м'ячами, тому дійсно у цьому матчі насправді все можуть вирішити банальні дрібниці. От дрібниці, наприклад, у вигляді стандарту, який вдалося використати Коновалову, або дрібниця у вигляді такого геніального проходу від Владислава Кандубіна. Тому дійсно, поки важко що-небудь прогнозувати у цьому матчі, і результат на табло, в принципі, підтверджує. Тихо!
Рассчитайте їм, блядь, ре! 10 минут. Так, тут знову у нас емоції спалахують. Представники синдикату вимагали, аби суперники відійшли при виконанні ауту на потрібну відстань від м'яча. А футболісти Южбору вже вимагали, щоб арбітри відраховували дозволений час на введення м'яча з-за бокової лінії. Зараз знову у нас суперечки. Так, ось, власне, і п'ятий фол. П'ятий фол у пасиві Южбора. Фолів у нас насправді дуже багато. 5-3 за фолами. Грати ще 4,5 хвилини, тому зараз дуже обережно потрібно Южбору завершувати стартову 20-хвилинку, аби якраз по такій грі не дати можливості супернику виконати 10-метровий. Зараз м'яч в воротах не опиняється. Якимось дивом Андрющенко у стійку пробиває. Ну а далі перед порожніми воротами не зорієнтувався Поруцький. На добиванні Поруцький там дійсно зобов'язаний був переправляти м'яч у ворота, але не склалося у нас 1-1, залишається рахунок. Рахунок рівний і просто шалений матч нам дарують Южбор та Синдикейт, в принципі, як і завжди. Ми от недаремно чимало уваги приділяли трьом попереднім зустрічам цих команд на полях нашого турніру. І щоразу, дійсно різниця між командами складала всього один м'яч. Там, до речі, якщо пригадувати попередній сезон, так, ми говорили, що переміг Южбор з рахунком 3-2. А Синдикейт, до речі, в тому матчі вів 2-0. Але Южбору вдалося все перевернути до гори дном. 3 голи поспіль вдалося забити саме Южбору у попередній кампанії оборота Синдикейт і вирвати вольову звитягу з рахунком 3-2. Цей матч, до речі, відбувся 1 червня цього року, тому, в принципі, не так багато часу минуло. Ну, а зараз у нас невеличка пауза у грі. Тайм-аут. Ми повертаємося до гри після тайм-ауту. Фінальні хвилини у першому таймі 1-1 у протистоянні Южбора та Синдикату. І удар повз ворота виконує 12-й номер у складі номінальних господарів Андрій Спірочкін. Пробував, але не влучав він у площину. Мітленко. Мітленко вперед завантажує. До партнера м'яч не доходить. Тут Спірочкін проти двох суперників, але не зумів зберегти м'яч під своїм контролем. Ще один аут. На своїй половині будуть розігрувати сині. Тут Кирпань спокійно супроводжує м'яч. Далі його забирає голкіпер до своїх рук уже в межах штрафного майданчика. Удар, рикошет і м'яч у сітці! Так, там, здається, м'яч не летів у ворота, але рикошет зіграв на боці Южбора. Южбор вперше повів у цій зустрічі. Андрій Литвиненко на 18-й хвилині робить рахунок 2-1 на користь номінальних господарів. Як швидко у нас до гори дригом, друзі, все помінялося. Тепер уже Синдикати в ролі наздоганяючих. Подивимось контраргументи від Мітленка та компанії. Саме Костянтин буде вводити аут, розігрувати, скоріш за все, якусь комбінацію. Так вони роблять, але здорово читає цей задум восьмий номер Южбору. І саме від Богдана Каюткіна ігрова сфера покидає межі поля. Мітленко просить належні 5 метрів відійти опонентів. Спроба номер 2. Мітленко грає на Антона Свідерка. Свідерок непоганий розіграш, але там здорово. Здорово все той же вище згаданий Андрій Литвиненко, який за допомогою рикошету відзначився вдруге в воротах Синдикатів. 2-1, друзі, 2-1 під самий еншпіль тайму першого. У нас півтори хвилини до закінчення
першої 20 хвилинки. Удар з дальньої дистанції, але це легка здобич для стража воріт Южбора. Тут підхоплення за Каюткіним, треба закривати питання першого тайму. Удар, немає голу! Виручає з порожніх володінь. Все, здавалося, зробив правильно восьмий номер Южбора Богдан Каюткін. Але, якщо не помиляюсь, саме з порожніх володінь Максим Коцебут. Максим Коцепут виносить ігрову сферу і зараз ледь третій гол просто якимсь дивом не влітає. Скурато. Івані Скурато може право свою зарядити, це і робить. Четвертий номер Южбора заробляє кутовий. Остання хвилина у нас ігрового часу. Тайму першого розпочалася. Спроба номер два. Скуратов знову удар, але зараз Євгенов м'яч звалюється з неї. Дивиться він на таймінг. Часу небагато, але час у нас чистий. Мітленко чіпляється за м'яч, граючий тренер Синдикейту. Мітленко, 33-й номер проти Каюткіна. Цікава дуель. Мітленко підключає свого партнера. Непогано, можливо, до удару. Заболотний простріл. Перед собою відбуває гравець, саме кіпер Южбора. Мітленко допрацьовує на корнері. Точніше, на куті заробляє аут з лівого флангу атаки. Коцепут на свого тренера. Мітленко удар з дальньої дистанції. Але знову страж воріт Южбору на місці. Якщо не помиляюся, Михайло Пальчевський, так, в воротах в першому таймі захищає володіння небесних. Боротьба, друзі, у нас 20 секунд. Мітленко, непоганий вихід, 3-2. Костянтин Мітленко, класний перекат, але удар з носка. Не вистачає точності граючому тренеру Синдикатів. Зараз просто залізобетонний шанс, можливість, аби зрівняти рахунок. І ледь старовинне неписане футбольне правило не спрацювало. І Павло Павлюк перекидав вже стража воріт Синдикейтів, але саме останній на місці виручає свою команду. Тепер же Олег Михальчук, буде корнер. Десь до удару треба Южбору довести цю ситуацію. Падіння, Коцепут неправий. Четверте командне порушення для номінальних гостей. Розіграш, Коцепут, 5 фолів, нагадаю. Ух, емоції. Друзі, немає шостого фолу. Ну, там якщо ноги лише не переламають, друзі, вибачте за таку риторику. 3 секунди, Мітленко вимагає шосте порушення правил. Каюткін боровся проти Коцепута, але представник Феміди вважає, що все в межах правил. І вар беруть гравці Синдикатів за 3 секунди до завершення першого тайму. Вар на предмет шостого фолу. Друзі, у нас буде відеоперегляд. Ух, як відкладеного не буде. Буде або шостий, друзі, або не буде нічого. Зараз Станіслав Іванович Баклашко хотів просто конкретно розібратися. Мовляв, давай ми відкладене дамо і розбіжимося. Але відкладеного в даній ситуації не буде. Буде або шостий фол, або фолу не буде взагалі. Давайте дочекаємось рішення наших рефері після відеоперегляду. Ну що ж, цитуємо нашого арбітру, ваще нічого не було. Отакі у нас слова від представника Феміди. Немає шостого фолу, 3 секунди до завершення першого тайму. Я думаю, друзі, перерва піде на користь обидвом колективам, адже емоції у нас просто вирують, емоції не вщухають. Ну що ж, перший тайм закінчено, 2-1. Після першої 20 хвилинки Южбор, Синдикейт, саме номінальні господарі попереду. У нас невеличка перерва, відпочиваємо.
Другий тайм, друзі, нашого поєдинку між колективами «Южбор» та «Синдикейт» 2-1 після першої 20 хвилинки. Вольова поки що з витяга небесних. Давайте хронологію тайму першого згадаємо. На 13-й хвилині поєдинку Євгеній Коновалов прямим ударом зі штрафного розпочатав володіння «Южбора», але дуже швидка контрвідповідь. Вже за півтори хвилини Владислав Кандубін відновив статус-кво, зрівнявши рахунок після сольного шикарного проходу. А на 18-й Андрій Литвиненко вивів вперше «Южбор» вперед. І дуже у нас насичений на події тайм перший. Десь рівна гра, отак ми вирішили з моїм колегою Богданом Костюком. Але виграє, як ви знаєте, хто забуває найбільше голів. Дуже багато у нас емоцій. На предмет шостого фолу був відеоперегляд. Адже «Южбор» висів на п'яти фолах. Серед цих п'яти фолів саме Микита Кирпань. Там тричі фолив. І у нас, попри все це, ще три гірчичники. Так, Микита Кирпань у складі «Южбору» та Євгеній Скуратов. У «Синдикатів» 17 номер опинився на гірчичнику Олег Поруцький. Тобто 2-1 у нас по жовтих картках, 2-1 по рахунку. Богдане, твої прогнози на тайм другий. Чи зможуть Мітленко та компанія відновити статус-кво? І чи зможуть «Синдикати» не те, що відновити, а й перевести «Шальки» та разів на свою користь? Так, справді, напружений перший тайм. У мене, от, напевно, більше питання на другий тайм викликає інший фактор. Чи всі футболісти дограють цей матч до кінця? Тому що от по такій дуже емоційній грі, здається, що все-таки вилучень нам не уникнути. Якщо футболісти і надалі будуть ось настільки емоційно реагувати на будь-який стик, на будь-яке зіткнення, буде настільки багато розмов між собою, з арбітрами, то мені здається, хтось та точно не дограє цей матч. Але сподіваємося, що в другому таймі більше віддаватимуться саме грі у футбол обидва колективи. Зараз, до речі, виходять з-під пресингу доволі оригінально представники «Синдикату». Там заміна голкіперів у складі кожного із колективів сталася. Шеріхов змінив Пальчевського у воротах «Южбора», а у «Синдикейт» під 80-м номером з'явився хто? Хороше питання, тому що гравця з таким номером немає у стартовому протоколі «Синдикейт». Точно Олег Михальчук захищав ворота у першому таймі. А Максим Шевченко, так, підказує мені мій колега Сашко. А Максим Шевченко в другому таймі захищатиме ворота «Синдикейт», тому поглянемо, як нові воротарі, зуміють себе проявити в другому таймі. Зараз розіграш кутового від «Синдикейт». Мітленко знаходить Коновалова, той удар, стійка, і далі Шеріхов накриває м'яч усім своїм тілом. Ще один божевільний момент для «Синдикейт», але зрівняти рахунок поки не вдається. Мітленко набирає швидкість, намагається втекти від суперника, віддає на Заболотну, той повз ворота пробиває. Ух ти, ось це так швидкості, ось це так емоції у другому таймі, та й перший тайм в цьому плані суттєво виділявся на фоні деяких інших матчів сьогоднішнього ігрового дня на Street Football Challenge Київ. А, до речі, хотілося б нагадати, що у нас суботній ігровий день цим матчем не завершується. У нас відразу по завершенню звітного протистояння ще один поєдинок. Стартовий матч туру в Challenge дивізіоні «Арсенал» зустрічатиметься із «Практикою». Ну а в дивізіоні «Урбан Б» решта матчів будуть зіграні завтра. Про ці поєдинки ми, в принципі, вже встигли обмовитися по перерві, зокрема, про протистояння третього тайму та «Патріота». Зараз в атаці Кирпань. І тут Мітленко фолить. Жовту картку за зрив контратаки отримує Костянтин Мітленко. І, до речі, це всього лише перший фол у другому таймі. Штрафний на користь «Южбора» буде. Так, щодо завтрашніх матчів у дивізіоні «Урбан Б», про це трішечки згодом, після цього стандарту. Литвиненко у центр, Кандубін пробиває. Кандубін сьогодні вже встиг відчути смак забитих м'ячів і за «Южбор», і за «Темп Юнайтед». «Темп Юнайтед» сьогодні розтрощив «Курбас» в дивізіоні «Урбан А» з рахунком 18-0. І там Кандубін не залишив поле без хет-трику. А тим часом іще один шанс
вдалося в останню мить врятуватися Сіндікейт. Черговий стандарт на користь номінальних господарів. Розвертається з м'ячем Кандубін і з розвороту з лівої. Хороший удар, такий прихований для голкіпера. Але Шевченко все-таки зумів зреагувати. Литвиненко. Втрата. Але не дозволив Спірочкін своєму супернику організувати швидку контратаку. Так от, щодо завтрашніх матчів в дивізіоні Urban B, так, третій тайм та Патріот відкриватимуть програму недільного ігрового дня о 9 годині ранку на першому полі. Відразу слідом за ними Імперіал проти Тім Київ о 10.50. Наступний матч на першому полі Ажіда Хакаскай проти Агросема. Тім Тім зіграє проти Saints United завтра на першому полі об 11.45 і о 12.40. Бруклін та Авангард Київ теж на першому полі закриватимуть уже програму всього туру в дивізіоні Urban B. Тому один за одним, якраз 5 матчів поспіль завтра з самого ранку. Тому неодмінно вмикайте онлайн-трансляцію на YouTube-каналі Street Football Challenge Київ завтра вранці. Ну а тим часом забиває. Забиває Кандубін. Кандубін оформлює дубль, уже закотив м'яч просто у порожні ворота. Рахунок стає 3-1 на користь Южбора. І плюс відкладений фол у пасиві того ж таки Южбора. За фолами у нас у другому таймі 1-1. Так, друзі, і бідолаха Кірпань, в хорошому сенсі цього слова, ледь на другій гірші ще не грав. Напевно, трошки йому треба буде щось занести. Станіслав Нечобаклашко, сфолив він на Максимі Шевченко. Був відкладений фол, після якого Мітленко та компанія свою атаку продовжили. Атака ця захлинулася, контратака. У відповідь 3-2, почекайте, друзі, все ще у нас інтрижка жива. 3-2, миттєво синдикати відіграють один гол, Поруцький прострілює, і хто ж забиває, друзі? І забиває у нас Руслан Косаренко. От підказує мені Богдан. Сьомий забиває у нас миттєво на 25-й хвилині зустрічі. Знову плюс один для Южбора. Розслаблятися їм не можна. По-руцькій записуємо асист. 3-2. Швиденько команди обмінялися забитими голами. На початку другої половини зустрічі дубль у нас на рахунку Владислава Кандубіна, який сьогодні on fire однозначно. Ну і цей теж хлопчина забивав. Зараз Андрій Литвиненко пробиває, але це легка здобич для Максима Шевченка. Так ось Кирпань десь на межі другої жовтої картки, сфолив на Шевченко, але обійшлося та ситуація. Контратаку Мітленко організували, обрізались, і після чого Кандубін, вже обігравши все того вище згаданого Максима Шевченко, заробив другий гол для свого, для себе, та третій для свого колективу. Поруцький, знову емоції у нас вибухають. Чуєте ви все, свідерок грає ширше. Непоганий розворот, удар на далі зіку, треба зрівнювати. 3-3, Поруцький. Нічого собі, друзі, 3-3, Олег Поруцький додає до свого асисту гол. І гол плюс пас, і яку ж цукерочку видає. Видає 18-й номер, хто ж це був, друзі, зараз подивимось. Вісімнадцятий номер віддає, дуже класний розворот, простріл на Поруцького і на 29-й хвилині нашого поєдинку. Рахунок знову нічийний, 3-3, оце так заруба. Максим Іллюк таку цукерочку віддає, зараз дивимось в протоколі, чи є він, чи так, під 10-м номером він зазначений. 10-й номер, даруйте, друзі, у нього 10-й номер, трошки я не помітив. Ілюк шикарно розвернувся, і зараз уже жестикуляція від граючого тренера Костянтина Мітленко показує, з ким кому грати. Южбор швидко гасить цю пожежу, яка сталася біля їх володінь у виді пропущених двох голів підряд. 3-3 у нас заруба триває. Нагадаю, нічия на користь суперників, обидвом колективам потрібна лише перемога. Так, неабияка інтрига у нас зберігається у боротьбі за медалі в дивізіоні Urban B. Ну а зараз так, все з нуля потрібно розпочинати командам. Грати залишається ще 11,5 хвилин. Рахунок нічийний, тому дійсно все спочатку. Южбор начебто повів з різницею в 2 голи. І, можливо, якраз і самі номінальні господарі трішечки дозволили собі розслабитися. Але і Сіндікейт відчутно додав.
два простріли на дальню стійку з правого флангу і двічі команді вдається забити. Зараз Кирпань на собі заробляє фол. 2-2 за фолами на 29-й хвилині. Отже, Кирпань. Штрафний з лівого флангу виконуватиме Кирпань. Отож, Кирпань на силу облучає у єдиного футболіста, який стояв у стінці, це Поруцький. Тепер з протилежного флангу «Стандарт» будуть розігрувати номінальні господарі. І зараз у Литвиненка відразу не виходить удар. Він довго просив цієї передачі, аби йому скинули під удар, але м'яч просто звалюється з ноги у Литвиненка. Тут якраз ніякого рикошету не сталося, як у першому таймі, коли Литвиненко став автором забитого м'яча, другого для ФК «Южбор». Там якраз, здається, м'яч і летів повз ворота у тому епізоді, але завдяки рикошету м'яч прошмигнув повз Олега Михальчука. Ну а тим часом ще один фол проти Кирпаня. Третій фол у пасиві «Сіндікейт» на екваторі першого тайму. Ну і Кирпань постійно в епіцентрі уваги, або він сам фолить, або на собі збирає фоли. Такий швидкий, технічний футболіст. Зараз Коцепут. Коцепут проривається. Коцепут. 3-1 контратака, але єдиний Спірочкін демонструє, що один у полі може бути воїном. Він один проти трьох суперників, але саме йому вдалося перекусити самотужки цю контратаку. Вбивчу контратаку. Тепер поглянемо за зворотньою контратакою. Падіння Спірочкіна і ще один фол. Це четверте порушення правил у «Синдикату». Так, якщо у першому таймі близькими були до 10-метрового у власні ворота саме представники «Южбора», то зараз уже «Синдикат» частіше фолить по перерві. А грати залишається ще цілих 9 хвилин. Кандубін знаходить партнера. Спірочкін повертає на Кирпаня. Кирпань проти Коцепуда. Вирішив не обігрувати суперника, зіграв на Литвиненка. Литвиненко. Передача в розріз, але прочитав цей пас суперник. Щоправда, у контратаку з усиллями 12-го номера вибігти не зуміли представники «Сіндікейт». Це був Станіслав Лашков. Кандубін. Кандубін. Нахід на Кирпаня. Кирпань! Кирпань проштовхує м'яч повз воротаря, але з порожніх воріт вибиває м'яч Поруцький. На якусь частку секунди голкіпера Максима Шевченка вдалося Кирпаню випередити, але далі, браво, Поруцький, який в чужі ворота забивав, тепер уже біля власних воріт відзначається рятівною дією, ось таким сейвом, і Мітленко тим часом теж набирає швидкість. Вау, що за матч, атака на атаку, момент на момент, фантастичний поєдинок, який неодмінно заслуговує на ваші лайки, нам все ще зовсім трішечки бракує до 35 лайків. Матч просто шалений, тому неодмінно ставте вподобайки під нашою онлайн-трансляцією. Хто ще досі цього не зробив, глядачів у нас чимало, а лайків поки зовсім небагато. Андрющенко спробував пробити ефектно у падінні через себе, але в стилі Кріштіану Роналду забити не зумів. Олексій Андрющенко, колишній капітан «Аптек Тім». З цього сезону він уже у складі «Сіндікейт» виступає, оскільки «Аптек Тім» у нинішній кампанії вже не заявився. На жаль, на поля нашого турніру. Друзі, ну не тільки гаряче у нас на футбольному порі. Зараз Каюткін, до речі, з порожніх володінь секунд 30 назад вибив. Дивимося, як емоції у нас не спалахують. І гаряче також у нас в коментарях. От користувач з нікнеймом «Самурай» пише, що дуже брудно грає «Южбор», мовляв, неприємна команда, але вважає, що обидва колективи варті один одного, як одні, так і інші, намагаються не прибирати ногу в будь-якій ситуації, грати жорстко, десь по-спортивному мається на увазі, ну і десь, можливо, якщо брудно, то давайте, друзі, відверто казати, то це на дві команди, адже у нас і по гірчичниках 2-2. Абсолютний паритет, 3-3 по рахунку, 2-2 по жовтих картках. Єдине, що 4 фоли у «Синдикаті» у таймі другому, хоча 5 було у «Южбора» у таймі першому. Тобто емоцій у нас дуже багато, фолів багато. І, скажімо так, як спортивних розбірок також вистачає. Мітленко стріляє, але скоро блокується постріл. Мітленко опинився на газоні, але все в рамках правил. Ну і вболівальниця Ірина
Шерикова вболіває за Южбор. Також Владислав Гаркавенко вболіває за Южбор. Ну, і Олег Цвітков. Отакі у нас три фанати в коментарях, які підтримують саме небесно-чорних. Що там, Коновалова, скоріш за все, під робочу ліву ногу буде Мітленко виводити. Потужна гармата у 30-го номера Синдикатів. Ні, розіграш комбінації. А от для номінальних гостей Мітленко не поспішає, буде розігрувати аут з лівого флангу атаки. Просить 5 метрів, знову якась награна комбінація буде, скоріш за все, Мітленко буде ставити блок. Ні, заходить Мітленко спочатку всередину, буде вибухати, скоріш за все, в паралель, так і є. Але Андрющенко буквально точності не вистачило, ну і давайте віддамо належне, адже Андрющенко був під тотальним пресингом Лугового. Потрібно повертатися назад. Тепер вже Каюткін буде будувати позиційну атаку Южбора. Каюткін намагається розгойдати свого опонента. Це він робить. Каюткін заганяє себе під ліву ногу. В дальній кут прострілює. Там боротьба, чий м'яч. М'яч залишається саме у Каюткіна. Зараз Блохіна 75-го. Восьмий номер Южбора включив. Пішов на трьох, двох обіграв. Третій вже не дав пройти себе, підстрахувавши своїх партнерів. Зворотня контратака. Гра у нас абсолютно без центру поля на зустрічних курсах. І ризикують як одні, так і інші, про що ми згадували на початку нашого поєдинку, на початку нашої трансляції. Рабона від Мітленка, у нас ще трошки Бразилії, удар Коновалова. Так ось, обидвом командам потрібна перемога, нічия не влаштовує нікого. Друзі, ми бачимо саме все по подіях на ігровому майданчику у парку Совки. Каюткін, боротьба, боже, що відбувається, друзі, коса на камінь, дуже багато емоцій, дуже багато боротьби. І те, що ми й казали, передування центрального поєдинку у дивізіоні Urban B виправдовує цілком і повністю свої очікування. Так, матч дуже гарячий, але цікаво, чи зуміє якась із команд вирвати перемогу. У нас приблизно 4 хвилини залишається до фінальної сирени. Рахунок 3-3 от після того камбеку від Syndicate з 1-3. Все-таки трішечки команди в плані голів заспокоїлися. Сподіваємося, що це затишшя перед бурею, а зараз п'ятий фол у пасиві Syndicate. Так, тут дійсно гравець Южбора непогано підставився під фол, під поштовх з боку Олексія Андрющенка. 5 фолів у Синдикату. Ось у другому таймі у нас усе змінюється просто з діаметральною точністю. Так, у першому таймі з 5 фолами догравав Южбор. Зараз Syndicate дограє і ризикований відбір, але тут чисто в м'яч зіграв Коновалов. Кандубін буде вводити м'яч з-за бокової лінії. Кирпань зіграв на Каюткіна. Южбор продовжує контролювати м'яч у ці хвилини. Тут арбітри вважають без фолу. Дивись собі жовту на другу не зробити, заработаєш. Знаю я тебе. Ось такі словесні баталії, суперечки між Олександром Кульшею та Микитою Кирпанем. Закидання саме на Кирпаня. Кирпань! Кирпань пообіцяв, що заробить на собі шостий фол. Ну окей, запам'ятали ми, ну а зараз саме Кирпаня можна забивати. Можна не тільки на фоли орієнтуватися, але Кирпань з гострого кута не зумів переграти Максима Шевченка. Коновалов, Мітленко, далі! Тут не встигає Заболотний. Аут буде на користь Южбора. Ну що ж, приблизно 2 хвилини залишається до фінальної сирени. Нічия 3-3. Зараз банальне непорозуміння між Кирпанем та Шеріховим. Втрата на рівному місці. Коновалов проти двох суперників. Помиляється Коновалов. І зараз Кандубін. Кандубін підключає партнера. Пас у відповідь. І Кандубіна випереджає Шевченко. М'яч підхоплює Кирпань на своїй половині поля. Кандубін. Кандубін віддає на Кирпаня. Той пробиває.
божевільний сейв з-під поперечний дістає м'яч Шевченко, рятуючи свою команду на передостанній хвилині ігрового часу. Зараз Кандубін. Кандубін проміж ніг прокидає Коцепуду, але далі. Далі гол стається! 4-3 на користь Южбора! От начебто здалося, атака вже захлинулася після того, як Кандубін втратив м'яч на підступах до чужого штрафного. Але далі прострілював 14-й номер у складі Южбора. А Валентин Кривенко, простріл на силу і рикошетом саме від воротаря синдікейтують Максима Шевченка. М'яч опиняється у воротах. Ось така прикрість для синдикату. 4-3 на користь Южбора. І у нас трішечки більше хвилини залишається до завершення другого тайму. Ну що ж, команди на поле повертаються відразу після тайм-ауту. Синдікейт перебудовується на гру з 5 польовими. Шевченко на чужій половині. В принципі, по синдикату варто зауважити, що ця команда вміє грати з п'ятим. Тут тренерська рука Костянтина Мітленка відчувається. І не лише рука відчувається тренерська, а й нога футболіста. Просто фантастично. Костянтин Мітленко. Мітленко в першій же атаці після тайм-ауту. Рахунок зрівнює. У нас знову рівновага. 4-4. Фантастика. Остання хвилина у нас розпочинається. Так, шикарно. Розіграш за болотний Мітленко. 4-4, друзі. Продовжує Шевченко на місці зараз. Максим надійно виручає після пострілу Кірпаня. Знову у нас боротьба. Хто перший на м'ячі? Перший представник Южбора. Литвиненко заробить кутовий. М'яч відскакує до Кривенка. Боротьба, чий м'яч? М'яч залишається саме у Южбора. Кривенко. Через Кірпаня. Так ось, Кірпань сказав мені, що обов'язково шостий фол для суперника заробить. Ну, я, звичайно, жартома відповів: дивись, Микита, собі другу жовту не зароби на таких емоційних гойдалках, які вирують у нас на футбольному полі останні 40 хвилин. 4-4 у поєдинку між колективами Южбор та Синдикати. 13 секунд, друзі, до закінчення нашого поєдинку. Кривенко аут заробляє. Нічия, яка на користь опонентів, там десь потирають руки і третій тайм, друзі, і інші колективи. Давайте зараз після завершення нашого поєдинку згадаємо, що там у нас. Так, ми вже оголошували про завтрашні поєдинки в дивізіоні Urban B. Все, час вичерпано, 4-4, нічия, просто мега крутому та шикарному поєдинку. Друзі, однозначно, обидва колективи варті один одного, тому вважаю, нічия – абсолютно закономірний результат. 4-4. Зараз, напевно, найголовніше, що команди тиснуть оби один одному руки. Дякують за гру, адже це була справжня чоловіча дуель. 4-4, яка залишає більше запитань, аніж відповідей. Продовжуємо ми дивитися за перипетіями в дивізіоні Urban B. Завтра цей дивізіон свої поєдинки продовжить, але у нас заключний матч ігрового дня сьогодні закінчує Арсенал та практика вже за 5 хвилин, друзі, так що не перемикайтесь.